І коли Кайон заричить, ми зможемо повернути легенду! Шрам був князь бандитів, тож не дива, що повість жива. Легенду відродити, і дасть нам ефект його інтелект. Наробить геній злиха шкоди ворогам. Буде горе вам, буде горе вам. Відродись, легендо, легендо, допомагай. Повернись, легендо, легендо, і край покарай. Хто у землях прайду розкусить такий задум лихий? Слів вони не знайдуть, їх уб'є новина, що тій варті хана. Тільки рики ще вогонь потрібен нам. І воскресне шрам, і воскресне шрам. Відродись, легенда.